Слава, ну от логіка, так? Домовлявся Зеленський, Так. домовлявся уряд на чолі зі Свириденко. Це уряд Зеленського. Свириденко, рахуйте, ну, ніхто. Так, стюардеса тепер просто урядова. Домовлявся Національний банк. Але голосувати мають народні депутати. Народні депутати не були присутні на цих перемовинах з МВФ. Вони не брали на себе зобов'язання. Вони жодна фракція, в тому числі і Слуга народу, об яку Зеленський витирає ноги, просто вже всі 7 років. Вона не брала участь в цій розмові з Міжнародним валютним фондом, тому що, ну, вочевидь, Зеленський вирішив, що та хто такі там, це сміття проголосує все, що йому скажуть, бо це департамент зелених кнопок, як підрозділ Офісу Президента. Але я давно казав, рано чи пізно терпець урветься. От він, здається, урвався. А тепер дивимося, чому він уривається. Президент пропонує зараз, вимагає, як і уряд, від парламенту, від своєї ж монобільшості, хоч давно вона не монобільшість, але проголосувати за дуже непопулярний закон, який встановить податки на цифрові платформи торгівельні, який змінить оподаткування фізичних осіб-підприємців, які вже і так ледь виживають. Але при цьому от весь негатив має йти на парламент, який має взяти на себе відповідальність. Одночасно уряд разом з президентом, точніше президент говорить, уряд виконує. Вони говорять про те, що зараз ми пенсіонерам роздамо по 1500 гривень. А зараз ми, ну, крім всього іншого, кешбек на пальне. Роздамо, от зараз кешбек на пальне, щоб кожному автомобілісту було, хто заправляється, було зручно. А зараз ми ще і студентам ці стипендії підвищимо. Так, щоб з 1 вересня по 4 тисячі гривень кожному. Тобто виходить, що, як думають депутати «Слуги народу», на яких, в принципі, і покладається відповідальність, ми маємо робити чорнову роботу і вигрібати від суспільства за все, а Зеленський і Свириденко будуть витрачати ті гроші, які ми маємо прийняти рішення для того, щоб вони надійшли в бюджет, на свій піар. Ну, якось так, да? Ну, дуже справедливо виходить, і нарешті вони відчули, що їх просто тримають, «Слуг народу», Зеленський тримає за ніщо. От просто, от таке сміття, да? В принципі, що понабирали, то він і має. Але навіть раби свого часу в Римській імперії, вони час від часу влаштовували повстання. Ну тут і нарешті ми бачимо, що дістало і «Слуг народу». Вибач, а хто там Спартак? Хто там Спартак, який підняв цей бунт? Якщо не помиляюсь, це було 72-74 рік до нашої ери. Тому цікаво, хто ж сьогодні там наважився на це? Ні, я не знаю, Спартак чи Динамо Батумі там, але в даному разі я так дивлюся, просто є дуже багато людей, які самостійно вже приймають ці рішення, у них і в чатах там відбувається, і вони вже з нами, коли говорять напряму, кажуть, що дістало вже остаточно, тому що, ну, якщо вже приймаємо рішення, наприклад, непопулярне рішення, то логіка має бути така, що ділять між собою відповідальність і Верховна Рада, і президент, ну і виконавча влада у вигляді уряду. Але коли на Раду спихується весь негатив, зате Зеленський отримає лише позитив, за рахунок тих грошей, які знаходить Верховна Рада для бюджету, ну це ясна річ абсолютно по-ідіотськи. Ну але і уряд, дивіться, ну от подивися, наприклад, в цій же ситуації з пальним. Збільшилася ціна на пальне. Що роблять в нормальні країни, коли є така можливість? Ні, не регулюють ціни адміністративним шляхом, бо це шлях в нікуди, бо він призведе лише до інфляції.
Але на короткий період часу можна, ну, зокрема, для посівної кампанії, для того, щоб дизель був не таким шалено дорогим для сільського господарства, зокрема, де найбільше зараз буде використання для Збройних сил України, потрібен дизель. А що можна зробити? Можна, наприклад, знизити податок на додану вартість до 7%, як це вже робили в 2022 році, коли була така сама криза з дизельним пальним. І тоді, за рахунок того, що збільшився акциз з початку цього року і росту ціни, гроші, які передбачалися в бюджеті, планувалося в бюджеті, будуть отримані. Але ціна на пальне в такому разі впаде гривень на 7-8, як мінімум. Або можна тоді, якщо не чіпати податок на додану вартість, то можна знизити акциз терміново. Тобто або одне, або інше. І тоді, в принципі, ніяких втрат для бюджету не буде. Мало того, це дає додатковий стимул для економіки, вона підвищується конкурентоздатність економіки, особливо сільського господарства. І в довгостроковій перспективі це і більше надходження до бюджету, тобто плюси з усіх боків. Я поставив це питання в п'ятницю напряму прем'єрці Свериденко, вона сказала, ні, навіть ми не будемо цього робити, ні, от як відрізала. Та? Зате вони будуть роздавати гроші з бюджету людям для того, щоб компенсувати ціни на пальне. Замість того, щоб просто тимчасово знизити цю ціну і зробити її принаймні прийнятною. Тобто вони тоді абсолютно нелогічно завдають шкоди бюджету, але при цьому піаряться. От Зеленський буде піаритися, каже, я ж вам всім гроші на бензин роздаю, на пальне, на бензин і дизель. А так просто можна було би зробити без роздачі грошей, але нормальний шлях, нормальне рішення ухвалити для економіки. Цим шляхом вони не пішли, тобто адекватним не пішли. Пішли, як завжди, аби Зеленський отримував аплодисменти і, мало того, ще й отримував подяки від, як вони вважають, від вдячних автомобілістів за те, що кешбек їм вертається за кожну купівлю пального. Тому ось в даному випадку, коли на це все дивляться наші партнери з Міжнародного валютного фонду, окей, вони розуміють, що в парламенті можуть бути і несприйняття того, що відбувається, і тоді можна навіть коригувати ці маячки, і як уже було раніше, що деякі маячки МВФ коригував і давав все одно фінансування для України. Але тут, коли вони бачать атракціон небаченої щедрості від Зеленського і уряду, і при цьому абсолютно неможливість домовитися з парламенту, абсолютно неадекватність в плані перемовин із вищим законодавчим органом і ставлення до нього як до сміття, ну, ясна річ, що і в МВФ будуть робити висновки, що Зеленський, він не є адекватним, особливо з огляду на ті ризики і на ті виклики, які стоять перед Україною. Тому от я бачу зараз, що ми зайшли в глухий кут. Зеленський взявся своїх парламентаріїв не розмовляти з ними, не переконувати, не домовлятися, а просто через свої медіа структури просто нищити і витирати об них ноги. Чи це ефективно? Ні, не ефективно. Чи мудра людина, мудрий керівник, особливо в тій ситуації, в якій перебуває Україна, зробив би інакше? Так, обов'язково. Мудрий керівник почав би домовлятися, почав би всіх об'єднувати. Мудрий керівник почав би шукати шляхи для того, щоб можна було і використати все це на шкоду інтересам України, і для того, щоб політично об'єднати всю націю, особливо в такий момент. Зеленський, він егоїст.
Ну, такий самий, як Трамп, так? Неадекватний нарцис, егоїст, який вважає, що тільки йому мають його мають всі слухати, тільки його забаганки мають всі виконувати, тільки він має збирати аплодисменти, а все решта, от уже за принципом курника, він сидить на голові, а гадить всім на голови. І тут ясна річ, що в принципі раніше те, що раніше там такі, як Ліза Богуцька, сприймали за золотий дощ, зараз всі зрозуміли, що це таки та субстанція, яку дощем назвати важко. Ну, тож, що я можу тобі сказати? Що ти, от я з тобою майже погоджуюсь, окрім одного моменту. Коли кажуть, що намагається влада, ну, а саме Зеленський, витирати ноги об слух, давай відверто. Вони на це погоджувались багато часу. Коли і ти писав, і я писав, і повідомляли, і говорили, не змійте голосувати 22 липня 2025 року за законопроект про позбавлення незалежності НАБУ і САП. Будуть проблеми. Ви будете відкликати свої підписи, ви будете вибачатися, казати, що помилилися. Ми все це бачили. Закони 16. Почалося, так? І так і було. Але ж вони вважали, що ні, все буде добре. А потім вони ж шкодують, що такі часи складні наступили. Почався конвертний геноцид. Це взагалі треш. Страждають люди. Так я тобі хочу сказати, вони це зробили разом. Ставлення до парламенту, от таке ставлення через дії великої кількості слуг народу, через їх брехню, через мерзотні дії, через зраду, через величезну кількість підозр в корупції, через весь цей мотлах, який Зеленський в 2019 році завів в парламент під назвою «Слуг народу». Чи є там адекватні? Є. Але їх кількість настільки невелика, що не впливає на загальну ситуацію.